В ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Анастасія Бачук. Вітаю вас! Громада Христовоздвиженського храму села Деражник Остопільського району на Рівненщині виявила бажання перейти із Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Цю інформацію нам телефоном підтвердив настоятель церкви отець Віктор. За його словами, таке рішення вчора підтримали близько 500 членів релігійної громади. Секретар Рівненської єпархії Української православної церкви Московського патріархату Олександр Єгоров повідомив, що про цей факт нічого не чув. Не підтвердив офіційно факт переходу релігійної громади Христовоздвиженського храму села Деражне до Православної церкви України і прес-секретар Рівненської єпархії ПЦУ Василь Рудніцький. Він також висловив припущення, що таке звернення може надійти до єпархії найближчими днями. Правда, бажання виявилися, нічого не підписували, але бажання є, виявили. Були збори на кольорі. Чоловік 500 було. Всі одноголосно. Додамо, що релігійна громада Христовоздвиженського храму села Деражник Остопільського району першою на Рівненщині виявили бажання перейти із Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Шосту добу дві третини жителів Квасилова не мають води. Це нам підтвердив селищний голова Степан Горбатюк. Через слабкий напір у багатоповерхівках вже на третьому поверсі вода з кранів не тече. Також мешканці приватних об'їзд повідомили про вимкнення автономного опалення, розповів Степан Горбатюк. Згідно з повідомленням, на сайті Рівнеоблводоканалу з 3 до 5 січня у Рівному в районі мікрорайону Новий Двір мали планово полагодити водогін до Квасилова. Але трапився прорив і процес затягнувся, повідомили в аварійно-диспетчерській службі Рівнеоблводоканалу. Воду в Квасилів щодня привозять двома цистернами. Місцеві, з якими ми поспілкувалися, розповідають, авто приїжджають після 11-ї години. До того часу вони купують воду в місцевому магазині. Ні їсти не приготувати, в туалет сходити, не помитися, нічого. Немає води, нема життя. Кожного дня телефонуємо на водоканал і кожного дня обіцяють, що сьогодні включимо. Сьогодні, сьогодні, сьогодні. Дуже збільшився попит з самого рання, я не встигаю відкриватися і вже люди стоять з бутлями, щоб купити води. Тобто, ну, великі черги, великий ажіотаж, ну, дуже всі злі через те, що Квасилові немає води, що відімкнули на свята. Порвало в такому місці, де саме труба стальна з'єднується з трубою залізобетонною. От. І складність цього порива, що раз куди ця труба входить, вона зазнала ушкоджень, і на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент наші фахівці роблять відповідну монтажну ставку. Дуже складний процес, і люди там працюють, зараз підганяються все, сварочні роботи, токарні роботи, все робиться по максимуму для того, щоб це водопостачання відновити. Більше про проблеми з водою у Квасилові ми розповімо у нашому випуску о 19-й годині. За фактом підпалу автомобіля у поліції розпочали досудове розслідування. Йдеться про Hyundai Matrix, який горів минулої ночі. Він був припаркований біля будинку на вулиці Хвильового, 13 у Рівному. Зараз ви на екранах бачите, як виглядало це авто сьогодні зранку. В місті події власника автомобіля не було, а в сусідніх будинках двері нашим журналістам не відчинили. За інформацією речника обласної служби порятунку Дмитра Мельника, повідомлення про пожежу автомобіля отримали о 1-й ночі. За півгодини її загасили. Вогонь встиг знищити моторний відсік автомобіля. Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що Hyundai Matrix належить 29-річному рівнянину, який є приватним підприємцем, і він приїхав у гості на вулицю Хвильового, де припаркував автомобіль біля воріт будинку. Про це повідомив речник Нацполіції області Антон Крук. В рамках досудового розслідування і кримінального провадження відкритого за частиною 2 статті 194, тобто умисне пошкодження майна шляхом підпалу, будуть встановлюватися всі обставини даної події і осіб, причетних до неї. Також експертиза встановить, чи власне це був підпал, чи якась інша причина. Попри те, що чоловік, якого вчора у Рівному зачепив електропотяг, почав приходити до свідомості, його особу встановити досі не вдалося.
Про це повідомила пресофіцерка поліції області Марія Юстицька. На вигляд травмованому 45-50 років, на руках він мав декілька татуювань, зараз ці світлини на ваших екранах. Як ми повідомляли раніше, вчора вранці між платформами Квасилів та Басівкут потяг зачепив чоловіка, який йшов вздовж колій. Лікарі діагностували у нього перелом плеча, відкриту черепно-мозкову травму, перелом кісток черепа та забій головного мозку. У міській лікарні він переніс операцію. Правоохоронці почали досудове розслідування за статтею «Порушення правил безпеки руху залізничного транспорту». Учасники фестивалю «Різдвяні пісні-співи» упродовж вечора до 21-ї години виступатимуть на Майдані Незалежності в Рівному. Розпочався фестиваль сьогодні зранку у 4 рівненських храмах – у Свято-Троїцькій церкві, церкві Святого Миколая Чудотворця, а також Свято-Воскресенському та Свято-Покровському соборах. В останньому виступало 5 колективів. Пісні у їхньому виконанні чула Галина Баранчук. Покровський собор Рівного. Звучить архієрейський хор «Знамення». Саме цей колектив відкриває фестиваль пісенно-музичного мистецтва «Різдвяні пісни-співи» у цьому храмі. Хор є співорганізатором та постійним учасником цього дійства, яке проводять з 2002 року. Хор «Знамення» змінює виступ учнів Рівненської музичної школи номер 2. Їхній камертон теж бере участь у різдвяних пісни-співах не вперше. Та щоразу хористи намагаються підібрати нові пісні. Так цього разу вони розпочали свій виступ з колядки «Грудневі вечорниці». Написала я, це моя авторська колядка. Кожен раз обов'язково готуємо нові колядки. Звичайно, я дивлюсь на те, щоб це було згідно віку дітей, тому що хор молодших класів лише перші четверті класи. Як правило, це одноголосні, двоголосні або з елементами триголосні колядки. Ми беремо і авторські, і українські народні, і сучасні колядки. Я цілий вечір співав, готувався, слова вчив, ну щоб сьогодні заспівати. Це для мене радість, ну що ми людям співаємо, вони приходять, слухають нас. Загалом у Свято-Покровському соборі сьогодні виступило 5 колективів. Це дитячі хори музичних шкіл Рівного та хор села Городок. Цими піснями ми славимо народженого Спасителя. Знаковим і знаменним є те, що дійсно вже в об'єднаній церкві, православній церкві України, ми єдиними устами, єдиним серцем. Всі ті, які церкви були до того роз'єднані, а зараз спільні, славимо Ісуса Христа. Радість і надію на краще. Головне, щоб було здоров'я і мир в нашій Україні. Це традиції українські, коляда, це давно, це ми це пам'ятаємо, знаємо і завжди приходимо на свята великі до церкви і колядуємо з почуттями радості, я думаю, як і більшість українського народу. Концерт фестивалю заплановано на 19 січня. Він відбудеться в міському будинку культури. Галина Баранчук, Микола Мельничук, новини ЮА Рівне. Рівнянка Катерина Завадська вперше у своїй кар'єрі стартує у відкритому чемпіонаті Австралії з тенісу. Завтра 18-річна спортсменка зустрінеться з австралійкою Олівією Роговською. Це буде кваліфікаційний етап змагань. Крім Завадської, в основній сітці турніру також виступатиме 29-річна Леся Цуренко, яка, нагадаємо, народилась на Рівненщині у селищі Володимирець. На цю хвилину це усі новини. Більше дивіться у випуску о 19-й годині. Свої ж новини повідомляйте нам на Viber і Telegram. Номер ви зараз бачите на ваших екранах. Побачимось!